Веселі канікули з Богом розпочалися при архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Понад 250 дітей протягом тижня навчатимуть спеціальні вихователі. Програма табору насичена. Детальніше про неї у сюжеті. Сонце пече, річка тече, по сіпакам влітку так гаряче, бо сонце пече, річка тече, по сіпакам влітку так гаряче. Сумувати ніколи, бо у нас канікули. Такий девіз табору. Християнські науки, пісні, вікторини і квести. Організатори вже не перший рік доводять, що відпочинок може бути не лише цікавим, але й пізнавальним та веселим. А головне – християнським. Щодня діти моляться разом під час божественної літургії, грають в ігри і насичено проводять час. Мені дуже подобається на цих канікулах. Ми граємося, молимося, бігаємо квести і всяке різне. Ти вперше на них? Ні, я вже друга, але я була в своїй церкві. Кожного року будеш приходити сюди? Напевно. Ми бігаємо різні квести, граємо всякі ігри. В першій годині в нас обід, кожен собою приносить, і ми їмо, ділимося. Скажи, ти вже чогось навчився? Так. А чого? Ми молимося, вивчаємо всякі молитви, пісні про Бога. Тобі подобається? Дуже. Я тут вже в четвертій. Задоволені таким дозвіллям дітей їхні рідні. Мене звати Леся Михайлівна, тут моя внучка Даринка. Я почула про табір, коли ми були на службі Божій. Отець робив оголошення, і ми вирішили перший раз, тому що ми тільки нам 8 років, ми вирішили перший раз попробувати. Дуже задоволені, мені дуже подобається. Взагалі молодці семінаристи, вони роблять дуже хорошу справу, бо навіть якщо і вдома ми навчимо діток, це, знаєте, це не буде так, як загалом от вчать, і всякі пісні, бачу, ігри, і такі, щоб любов до Бога. Велике спасибі тим організаторам, які організували це дійство. Пані Марію, яка прийшла на богослужіння, розчулили дитячі пісні. Це неможливо переказати, це треба побачити. І я, наприклад, мені здається, дуже вдячна тим, хто тим займається. І що це дуже важливо для дітей, для життя, для України, для наших тих, хто нас захищає. І взагалі Бог це бачить, і Бог буде дякувати всім тим і тим діткам, які про нього будуть знати і вірити в нього. Я вже дуже багато років беру участь як аніматор, а до того брала участь як дитина в таборі «Веселих канікул». Я сама з Бережан, у нас там вже проводилося, вже понад 15 років підряд проводиться табір. От. Ми навчаємо дітей найперше любові до Бога, також чому їх бути дружніми, поважати один одного, чому їх поважати природу, працю інакших людей. Також там різні вироби своїми руками вони теж це роблять. І, ну, звичайно, бавимося з ними, тому що це як діти, то в них дуже багато енергії, вони дуже багато хочуть бавитися. Різні їм квести організовуємо, займаємо цей час повністю. Християнський табір відбувається з благословення архієпископа і митрополита Василія Семенюка. Цього року ми маємо особливу тематику веселих канікул з Богом, яку окреслили властиво наші єпископи, а також самий рік, який є приурочений пам'яті митрополита Андрея Шептицького, адже цього року ми обходимо 150-ту річницю від дня його народження. Тому також програма веселих канікул з Богом, яку ми приготували для дітей, є, скажімо, такою, немовби, духовною дорогою, яку протоптав митрополит Андрей до неба. Тому наші веселі канікули мають таке гасло «До неба стопами, слідами митрополита Андрея». Кожного дня ми розглядаємо якусь чесноту митрополита Андрея, за допомогою якої також і ми можемо освятити наше християнське життя і здійснити цю мандрівку в дорозі до неба. Веселі канікули з Богом триватимуть до 11 липня.